Свербіще почервоніння очей, сльозотече, закладеність носу чи першіння в горлі. Якщо вам знайомі ці відчуття, тоді ви серед тих людей, які страждають у весняно-літній період на сезонну алергію. Зазвичай ці симптоми проявляються із початком цвітіння деяких трав чи дерев. Скаржаться люди і на пухту полі із так званих білих сережок, який літає в літню пору у повітрі. Сам по собі пух не є алергеном. Але це є величезний транспортний засіб, це є великі шматки вати, якщо так сказати, які всюди літають, які гарно піднімаються вітром, переносяться на досить великі території, вони осідають, потім знову піднімаються. І таким чином вони назбирують на себе інші істинні алергени. І тому одночасно на одній такій хмаринці може бути представлена ціла ботанічна колекція, тобто пилки різних рослин. І, звичайно, що ця пора, от зараз, коли цвіте тополя, є надзвичайно такою тривожною і небезпечною для алергіків. Якщо у вас досі є сумніви, чи це сезонна алергія, чи вірусна інфекція, лікарі пояснюють різницю. Вірусне захворювання найчастіше має обмежений період. Людина хворіє приблизно 7-10 днів. Алергія ж носить сезонний, довготривалий характер та припадає лише на час цвітіння рослин. Зазвичай перші маніфести алергічних реакцій проявляються або ще в дитинстві, або в юному молодому віці. Достатньо рідко, коли вперше маніфестує істинна алергія вже в зрілому чи навіть в старшому віці. Це досить рідко. Чим молодший вік, тим частіші прояви. Аби пережити період цвітіння, алергікам рекомендують якомога менше стикатися із джерелами, що викликають алергічні реакції. Після прогулянки приймати душ та прати одяг, щоб позбутися пилку. Та при перших симптомах алергії краще навідатися до медичних фахівців, які допоможуть підібрати відповідне лікування.